У Тернополі розпочали ремонт Гаївського мосту. Наразі демонтовують найбільш аварійну його частину. Рух для транспорту частково перекритий, через міст дозволено курсувати лише легковикам. Водії вантажівок можуть рухатися лише в об'їзд. Впроваджена схема ОДР передбачає собою повне перекриття правої аварійної сторони. Рух буде проводитися тільки по лівій стороні в двох напрямках. Ширина дозволяє, буде обмежено рух великовагового транспорту, буде проходити тільки легковий транспорт. Для цього вчора влаштували кільце. Враховують і те, що міст знаходиться над залізничною колією. План-графік виконання робіт на даний час можна складати тільки в умовах, вірніше, в межах виділеного фінансування. Співфінансування міста – це 9 мільйонів. Субвенції я поки що не готовий сказати. Ремонт Гаївського мосту обійдеться у близько 185 мільйонів гривень. Наразі 9 мільйонів запланували з міського бюджету.